Сьогодні в Україні люди з обмеженими можливостями фактично не мають вільного доступу до об'єктів житлового та громадського призначення. Цю проблему активно обговорювали в Ужгороді під час навчально-практичного семінару. Його учасниками стали члени Всеукраїнської організації Союзу інвалідів України та їх регіональних представництв. На захід приїхали представники із 16 областей України. Ми проводили на півдні України, в Донецькій області. Тепер вирішили провести в Закарпатті. Чому? Нас цікавить стан справ з доступністю, тому що відомо, що доступність – це є вільне життя, можливість вільного життя для людини з обмеженими можливостями. Звернули увагу присутні на місця для паркування автомобілів, перила біля сходів, пандуси, спеціально облаштовані санвузли для людей з обмеженими можливостями. За словами представників Союзу, організації інвалідів, всього цього дуже бракує в населених пунктах України. А ті, що вже існують, не відповідають нормативно-правовим актам та зроблені лише для імітації виконання закону, каже Василь Шетеля. Шкода, що все робиться для галочки. От зробили такі пандуси, що краще колясо штика винести. Не можна нормально зробити пандус. Вони зроблять, та навіщо тоді такі пандуси робити? Та краще для галочки не потрібно робити. Учасники семінару нарікають, як центральна, так і місцева влада сьогодні проблемою особливо не переймаються. Вже не треба говорити про те, що це для людей з інвалідністю. Це для людей. Маломобильных. Это для людей уважаемого возраста, которым уже и за 60. Это для мамочек, которые хотят стать матерями. Это для тех бабушек в школах, которые ходят за детками в продленную группу. Нельзя делать что-то именно для инвалида. А нужно делать для всех, для тех, которые вот благодаря этому поручню не сломаються. Під час семінару, що до слова триватиме 3 дні, учасники мали можливість поспілкуватись про наболіле із представниками влади, за результатами яких невдовзі в області також мають створити комітет доступності при Закарпатській облдержадміністрації.